Сміття було багато, лежало навколо ящиків, розумієте, пройти не було. Така критична ситуація у Дрогобичі вже другий місяць поспіль, кажуть місцеві. Відходи вивозять, лише коли баки переповнені. Гори сміття лежали і у самому центрі міста біля школи. Ваше по доці було багато, гора було сміття. Ваше тут повністю все забито сміттям. Сміття із міста прибрали напередодні. Міський голова каже, вивозити відходи просто нікуди. Селяни заблокували найближчий полігон, куди роками везли міські відходи. Зробили це після того, як місто почало реконструкцію сміттярки. Ми зробили обволовку повністю, щоб сміття не розсипалося. Вирили озеро-відстійники, які є. Так само канали, стічні канали, щоб сніг, дощ, що спадує, щоб воно не розтікалося ні по полях, нікуди, а щоб розтікалося в ті відстійні озера. Крім того, почали будувати під'їзну дорогу для спецтехніки, монтувати частину паркану і планували встановити по периметру відеоспостереження. Вже навіть звезли усі будматеріали. Але місцева громада села Брониця заблокувала не тільки роботи, а й в'їзд на полігон. Ми не маємо ні зброї, ні нічого. Просто ми з порожніми руками. У нас мирна акція. Ми всі виходимо і не хочемо, аби більше возили до нас сміття. А того, що ми закриваємо, не буде. Не допустимо ні за які гроші. Тут селяни днюють і ночують, бо вже два рази були спроби прориву бульдозерів. Зійдуть з дороги тільки, коли їм покажуть реальний план рекультивації. Полігон закритий, він діє в подальшому незаконно, можна вважати. Воно, як то кажуть, з доброї волі громади його експлуатували. Кінцевим результатом мало би бути закриття даного полігону. Зі сміття вкотре роблять політику, певен міський голова Дрогобича. Наразі відходи розвозять на інші полігони області, які саме не каже, бо і ті заблокують, як це було зі Львовом. Чому ми так підтримували Львів? Тому що ми знали, що ми сидимо на тій самій пороховій бочці, ми пливемо в тій самій лодці, і рано чи пізно воно нас зачепить. Тому що сміття, воно крім того, що воно стало якихось жахіттям, воно ще стало хорошою зброєю політичною. Все під контролем, так оцінює ситуацію із вивозом сміття в Дрогобичі очільник області. Обсяги сміття, які нагромаджуються в Дрогобичі, є на декілька порядків менші, ніж обсяги твердих побутових відходів, які нагромаджуються в місті Львові. Тому я переконаний, що вирішити проблему Дрогобича є на порядок простіше, аніж вирішення проблеми у Львові. Тим часом сортування та вивіз сміття на інші полігони області обходиться Дрогобичу у чималу копійку. Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Софія Трущук, Роман Меленький, Західнет новини.